Міжнародна кіберполіція викрила один із найвідоміших майданчиків у Даркнет з продажу персональних даних. 5 років хакери отримували логін та паролі до облікових записів популярних інтернет-магазинів. Також прибирали до рук персональні дані електронних платіжних систем, телефони користувачів і реквізити банківських карток. Для цього використовували спеціальне програмне забезпечення. Жертвами їхніх дій стали як громадяни України, так і жителі Канади, Великої Британії, Іспанії, Франції. Отримані дані хакери продавали. За рік такої діяльності заробляли понад 22 мільйони доларів. Серед зловмисників 4 українців. Спільно з правоохоронними органами Іспанії, Франції, Індонезії та Домініканської Республіки було встановлено коло причетних. До складу групи входило 4 громадянина України з Одеської, з Волинської областей та міста Києва. Вік в них від 25 до 30 років.